2017 року. Ми знаходимося у місті Чернігові. Це 4-те місто, яке ми об'їздили за цей тиждень. І це 24-те місто, в яке ми приїхали в рамках нашого проєкту «Віч-навіч з громадою». Якщо говорити за останній тиждень, то ми побували в Полтаві, в Харкові, в Сумах і от сьогодні в Чернігові. Якщо говорити про підсумки цих зустрічей, я хотів би сказати, що, напевно, осінь – це сама найсприятлива пора для політичної діяльності. Тому що, в принципі, на наші зустрічі, в вечірні зустрічі збирається дуже велика кількість громадян. Дуже велика кількість громадян приходить для того, щоб запитати, що ж таке все-таки не так робиться в країні і що можна зробити, щоб змінити ситуацію. І ситуація така, що більше і більше людей розуміють, що зарплати, пенсії, тарифи, освіта, охорона здоров'я і все інше залежить не просто-напросто від якихось точкових рішень, а залежить від тієї політичної системи, яка на сьогоднішній день є в країні. Все більше і більше громадян говорять про те, що недостатньо робити якісь точкові маленькі реформи, а все більше і більше громадян говорять про те, що треба робити те, що називається реформою політичною. Я вважаю, це абсолютно необхідно продовжувати говорити, але я вважаю, що це величезний результат, який ми досягли за один рік роботи. Саме рік назад ми почали говорити про необхідність проведення політичної реформи. Саме рік назад ніхто навіть не уявляв собі, що через рік ми можемо говорити про те, що будуть якісь певні результати. Що буде направлений до Конституційного суду проєкт закону про скасування депутатської недоторканності, що буде прийнятий в першому читанні виборчий кодекс, який повністю змінює виборчу українську систему. Тепер дуже важко буде пропетляти, але і в цей раз, на жаль, нас не обійшлося без негараздів. Ну, наприклад, в Харкові нас не пустили в університет. Було все домовлено, було все вирішено. І в останній день перед тим, як прочитати лекцію в Харківському університеті, з'явився лист, в якому визначалося, що всі харківські студенти 22 листопада будуть брати участь у вшануванні пам'яті Героїв Небесної Сотні, а також Голодомору. Смішно, ми були по всім визначним місцям Харкова, ми говорили з студентами, ніхто не знав про якісь заходи, в яких вони беруть участь. В 3 інших університетах, і в Полтаві, і в Чернігові, і в Сумах була дуже класна атмосфера. І дуже уважно нас слухали і студенти, і викладачі. І були вдячні за те, що ми приїжджаємо і говоримо про такі речі. Тому я думаю, що це, напевно, не закінчення цього проєкту «Віч-навіч з громадою». Це просто-напросто закінчення першого етапу проєкту «Віч-навіч з громадою», який ми продовжимо тоді, коли почнуть розпускатися перші почки на деревах, які ми продовжимо у березні місяці наступного року, але вже будемо охоплювати не тільки обласні місця, але і інші міста України, які достатньо великі. Сьогодні в нас залишилося всього 2 справи. Побувати на місцевій телерадіокампанії і зустрітися з громадянами. І ми повертаємося у Київ. Але ми не залишаємо нашу справу «Віч-навіч з громадою».